Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 січня. Сьогодні у випуску. Власна квартира. Дитині-сироті у Сумах придбали житло. Сумські патрульні врятували немовля від переохолодження. Його мати була нетверезою. Сім команд навчальних закладів Сум взяли участь у змаганнях «Ігри патріотів». Квартира для сироти. 23-річний сумчанин, що з 11 місяців виховується у дитячому будинку сімейного типу, отримав у власність однокімнатну квартиру. Житло придбала служба у справах дітей. Ключі новоселу вручив особисто міський голова. В цій багатоповерхівці по проспекту Курському тепер мешкатиме 23-річний Віктор Біляєв. Однокімнатну квартиру на 6-му поверсі він чекав 5 років, але отримати і не сподівався. Сьогодні ж радіє, як маленька дитина. Тепер, говорить, можна сміливо будувати плани на майбутнє. Спокійний район, і це радує, тому що якби, тут, в принципі, тихо. Да, и близко к остановке, можно всегда выехать, и развязка неплохая. Мне квартира, правда, очень понравилась, ремонт, все, ничего не надо таких каких-то деталей делать, то есть бери и живи, вот мебель все завезли мою, которая была в доме, да, завезли, поставили, и все отлично. З 11 місяців Віктор виховувався у дитячому будинку сімейного типу. Завдяки батькам-вихователям засвоїв життєві правила і отримав освіту. Тому радість в Хітчин розділяє з новоселом мама. Мама в восторгі. В восторгі, в такому восторгі і благодарна всім, що, що така програма є зараз, що можуть діти це саме отримати житло, хоч купити їм. І ребенок буде впевнено себе чувствувати, тому що в нього своє житло є. Якщо навіть сім'єю обзаведеться, то буде куди привезти. Квартиру за понад 400 тисяч гривень придбала служба у справах дітей відповідно до постанови Кабміну номер 877. Нею запроваджено порядок надання субвенцій з державного бюджету на забезпечення житлом дітей-сиріт та будинків сімейного типу. Ключі новоселу особисто вручає міський голова. Вручаю тобі ключі, документи, всі документи на квартиру тут є, все, оформляйся, живи і будуй родину. І щоб у тебе було якомога більше дітей наших сумчан. Дякую большое. Згідно з постановою, житло може бути придбано лише дітям-сиротам до 23 років, які перебувають на квартирному обліку. Зараз на обліку для позачергового отримання житла у нас перебуває 122 дитини-сироти, дитини позбавлені батьківського піклування і 11 дітей-сиріт, які саме на сьогодні підпадають під цю категорію для отримання житла. Я думаю, на державному рівні ця програма буде існувати завжди. І наше завдання – ці добрі справи далі продовжити робити. Наше завдання – підібрати квартиру, погодити з обласною адміністрацією, з відповідним управлінням і також погодити це з майбутнім власником. Бажано, щоб все підходило. Наше завдання – зробити так, щоб це було комфортно, затишно, щоб був відповідний ремонт і щоб людина була задоволена. У 2018-му ще майже 3 мільйони субвенцій витратили на придбання помешкання та земельної ділянки для дитячого будинку сімейного типу. На цей рік, за інформацією Служби у справах дітей, держава виділяє більше коштів, а відтак робота із забезпечення сиріт власним житлом буде продовжена. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Згадала про випавку, забула про дитину. Сумські патрульні врятували немовля від переохолодження. Його мати була нетверезою. Матінь, позвони, дура, нажралася, позвони матері. Двоє невідомих під вікнами будинку по вулиці Ремісничій розпивають спиртні напої. Поряд із ними – дитячий візок, в якому плаче немовля. Таке повідомлення надійшло до поліції. Нами було виявлено двох громадян, жінку та чоловіка, які відмовилися представлятися і вели себе неадекватно із явними ознаками сильного алкогольного сп'яніння. Біля них знаходився візок з дитиною. Під час візуального огляду було встановлено, що дитина має посиніння обличчя та кінцівок пальців рук. Аби зігріти дитину до приїзду медиків, патрульні помістили її до службового авто. Не замерз. Так як не замерз, якщо у нього руки холодні, у нього навіть перчаточок на руках. У нього ніколи не було перчаток. Ніколи. Скільки по часу ви гуляєте з дитиною на вулиці? Два часи. Два. А це немного? При температурі мінус 3 всього лише.
-3. Даже мороза нет. Девушка, 11 градусов на улице. В однорічної дівчинки лікарі зафіксували переохолодження та підвищену температуру. Немовля передали до обласного будинку дитини. У крові 24-річної матері виявили 3,16 проміли алкоголю. На неї складено адмінпротокол. За матеріалами патрульної поліції Сумської області АТВ. В Сумському обласному центрі служби крові відкрилася виставка малюнків вихованців Центру позашкільної освіти «Капля крові рятує життя». В подальшому роботи планують виставити на благодійний аукціон. Як виглядає донорство очима дітей – дивіться у нашому наступному сюжеті. Сумський обласний центр служби крові – сучасний заклад європейського рівня, а Суми мають статус донорської столиці України. Все частіше саме тут відбуваються благодійні акції, стартують соціальні та культурні проекти. Ти намалюй, як світає, ти намалюй, як співає, ти намалюй просто сонце. Сьогодні у центрі презентують виставку-конкурс «Капля крові рятує життя». Я вважаю, що донорство дуже важливе для нашої країни, бо зараз багато людей потребує крові. Моя мати вже багато років поспіль є донором цього центру. Як тільки мене повідомили, що буде такий конкурс, то я, звісно, погодилась. І для мене це була велика честь малювати цю роботу. Сумське позашкілля спільно з донорським центром реалізують патріотичний проєкт «Голос крові. Ми українці», в рамках якого відбулася обласна виставка. Та любов, яка передалася в цих малюнках і, скажімо так, той сенс, який хотіли передати діти, я думаю, він просто унікальний. Роботи дітей захватують і вдивляють, поражають своєю глибиною. Це ще і уроки зрілості для інших хлопців. І особливо для нас, взрослих. Такі проєкти способствують воспитанню культури донорства, а значить і милосердя, і гуманності. Депутат обласної ради Андрій Кисіль неодноразово ділився своєю кров'ю задля порятунку інших. Певен, добрі справи стануть невід'ємною частиною життя талановитої молоді. Я здаю вже близько 3 років безоплатно, почуваю завжди добре, дуже приємно, коли ти розумієш, що допомагаєш комусь, незалежно від того, хто ця людина, чи хворіє, чи не хворіє. Навіть не знаючи цю людину, я розумію, що моя частинка когось може врятувати. Стало вже доброю традицією, коли сумчани відзначають свої дні народження благодійною донацією. Ірина розпочала свій день з того, що вона прийшла сюди з сином, своєю тітею, яка приїхала із-за кордону, вона її зразу ж до нас ділитися кров'ю. Моя тітя дуже восхищена тим, яка тут атмосфера. Ну, в Італії такого немає, я хочу сказати. Один із кращих в Європі. Сумський центр по праву носить таке звання, з гордістю говорять гості свята. Сумський обласний центр служби крові, він не тільки яркий примір того, как состоялась сегодня медицинская реформа в отдельно взятом учреждении, да, но это и пример того, как на сегодняшний день работают инвестиции и как они должны работать на Сумщине. И, наверное, неспроста вот в последнее время мы наблюдаем, что наиболее такие социально важные мероприятия проходят именно в этих стенах. Такі виставки відіграють важливу виховну роль, зазначають освітяни, оскільки формують правильне ставлення до життя. Недарма проєкт отримав назву «Голос крові. Ми українці». Код українця, його не треба ліпити, він у нас є. Давайте передавати просто його із покоління в покоління. Донори Сумщини – гордість нації. Про бажання допомогти ближньому заявляють і талановиті діти. Янгол охорони цю особлює в собі донорів, людей, які допомагають дітям. У кожної дитини чи людини повинен бути свій янгол охоронець, тобто донор. Донором просто необхідно бути, якщо ти хочеш, щоб люди жили. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Сім команд навчальних закладів Сум взяли участь у змаганнях «Ігри патріотів». Захід провели вдруге, аби залучити молодь до здорового способу життя і навчити її взаємодопомозі, витримці і справжній дружбі. Вперше спортивні змагання «Ігри патріотів» у Сумах провели минулого року. Їх ініціювали представники військово-спортивного клубу «Патріот» спільно із Сумським професійно-технічним училищем будівництва та дизайну. Завдяки нашим громадським організаціям
Ми започаткували такий конкурс для того, щоб виховувати мужніх наших патріотів, долучити наших учнів до захисту нашої батьківщини, нашої держави. До організації спортивних змагань долучилися прикордонники Сумщини та представники спілки ветеранів АТО. Зробили вже його традиційним разом з перехідним кубком. Переможець його отримує. Минулого року приймало участь лише 3 команди. В цьому році, як ми бачимо, вже загал збільшується, вже приймає 7 команд. Цього року за кубок змагаються учні 15-ї та 26-ї шкіл. Курсанти ліцею-інтернату із посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Харитоненка, а також учні 4 закладів профтехосвіти. Сьогодні ті команди, які будуть виступати, вони покажуть, наскільки вони будуть відчувати плече один одного, допомагатимуть один одному. Звичайно, буде хтось переможцем. І це дуже добре, бо це буде якби таким починанням і дороговказом для майбутніх тих дітей, які будуть бачити, які будуть тут присутніми, для того, щоб на наступний раз удосконалитися і показати ще кращі результати. Вдруге серед учасників ігор патріотів – команда «Отаман» Сумського вищого професійно-технічного училища будівництва та дизайну. Гарні тренери, які нас готують, і ми перемагаємо. Ми вдячні їм також, що вони нас підготували до цього. Я вважаю, що ми сьогодні переможемо. Ми не перший раз змагаємось, і ми вже знаємо свої сили, і ми віримо в себе. А для команди Сумського центру профтехосвіти, харчових технологій та ресторанного бізнесу «Гайдамаки» ця гра перша. Максимально настроєно, максимальна мотивація, тренер зарядив, все просто супер. Для учасників кілька спортивних естафет та конкурсів на силу, витривалість та кмітливість. Це дуже важливо, такі соревнування, де витает дух патриотизма, потому что сегодня такое время, когда действительно оно надо. Нам надо воспитывать нашу молодежь, чтобы она была мужественной, сильной и абсолютно патриотично настроенной. Благодарен организаторам этих соревнований, потому что они делают очень нужную и доброе дело. За результатами змагань перехідний кубок ігор патріотів виборола команда кадетського корпусу. Друге місце у вищого професійно-технічного училища будівництва та дизайну. Третє розділили між рештою учасників. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Поети-пісняри з усієї області презентували свої літературні твори на обласному фестивалі «Мистецькі крила Сумщини». Щороку масштабний захід присвячується різній тематиці. Цього разу його приурочили до 80-річчя утворення Сумської області. Мистецькі крила вже 5-й рік поспіль збирають на сцені поетів-піснярів та вокальні аматорські колективи із різних районів Сумщини. Захід організовує Науково-методичний центр культури і мистецтв спільно із обласним управлінням культури. Знаєте, виконувати шлягери інших людей – це приємно, але дуже важливо і пропагувати своїх авторів. У нас їх дуже багато талановитих і чудових, і деякі приймають участь уже 5-й рік поспіль, їх пісні звучать. І кожного року ця зустріч була присвячена якійсь тематиці. От минулому році це була тема рідного краю, в цьому році сугубо Сумщина, перед цим була АТО тема. Тобто, розумієте, ми розкриваємо усі грані нашої області і всі грані таланту наших сумчан. Цьогорічний фестиваль присвячений 80-й річниці утворення Сумської області. Презентація збірки «Мистецькі крила» – це своєрідний підсумок трьохрічної роботи, коли Сумщиною крокував фестиваль мистецтв «Квітуй в любові і добрі, Сумщина – край благословений», присвячений 80-річчю нашої області. В ході творчих звітів, які продемонстрували всі без виключення міста і району, ми стільки почули пісень, які оспівували наш рідний край, стільки віршів самодіяльних поетів наших, що вирішили, що збірка, яка буде презентуватись в дні святкування ювілею Сумщини, буде представлена сам виключно творами про Сумську область, про рідний край, про нашу рідну сумську землю. Відкриває мистецькі крила народний аматорський хор «Сумське джерело» заводу «Насос Енергомаш». Сумські, пари, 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 п
це народний хор. Їздили ми у цьому році на Кролевецькі рушники, там виступ у нас був. Їздили ми в Болгарію. Це конкурс високого рівня, дуже високого. І я дуже вдячна, що я тут, що мене пригласили на цей конкурс. На сцені обласної філармонії – вокальні номери та вірші. Усі твори написані авторами Сумщини. Деякі учасники самі виконують власні пісні. Сьогодні приїхали ми квартетом, співаємо пісню «Я живу на Сумщині». Це в фіналі буде звучати. І пісня «Земля рідна моя», ну, це теж моя пісня, теж про нашу сумську рідну землю. Свої вірші на мистецьких крилах вже вдруге презентують автори Білопільського літературного об'єднання «ВИР». Дуже багато наших поетів пишуть пісні. Сьогодні ми, власне, беремо другий раз уже участь у цьому у мистецьких крилах Сумщини. Сьогодні ми представляємо пісню «Благословен мій край» із місцевим нашим композитором і виконавцем Олегом Бутом і Алінка Степаненко, наша солістка Центру культури і дозвілля України. Учасниками фестивалю стало 19 колективів із різних районів Сумщини. Він об'єднує ще і творчість, як саму таку, і виконавців, і жанри, і відповідно молоді учасники, юні учасники, вже зовсім дорослі, професійні колективи, що дає змогу відчути цю потужну палітру мистецтва Сумщини. Тоня Бурзеленко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.